Хмельницькому триває реєстрація на пробіг нагадування про військовополонених та безвісти зниклих захисників України «Не мовчи, полону вбиває». У місті такий пробіг відбувається вдруге, розповіла Суспільному одна з його організаторок, мати оборонця Маріуполя Світлана Свідерська-Лоб. Рівно 2 роки назад, коли був наказ головнокомандувача нашим оборонцям Азовсталі вийти в почесний полон, ми також тоді проводили пробіг нагадування на підтримку військовополонених «Біжу за Азовсталь». Сьогодні виповнилося вже рівно 2 роки з того часу, як наші рідні досі знаходяться в полоні. За цей час, каже Світлана, звісток від сина не було. За 2 роки змінилося абсолютно все. Ми зрозуміли, що таке сім'я, що її потрібно цінувати, берегти ці моменти, користуватися кожною миттю перебування своєю сім'єю. Ну і, звісно, якщо рідний не біля вас, то потрібно всякими можливими шляхами боротися за нього і для того, щоб повернути. Зі слів організаторки, для сьогоднішнього забігу підготували 364 картки. Учасника 300 минулого разу було замало. Роздає їх бабуся українського воїна, який з 12 квітня 22-го року в російському полоні неоніла. Розповідає, хто реєструється. І молодь, і люди вже такого більш-менш похилого віку, всі, хто може, хто не може, стараються пробігти і подякувати нашим хлопцям, які на сьогоднішній день знаходяться на передовій, і які знаходяться там, чекають. Я думаю, що вони чувствують, навіть це сьогодні, що в нас сьогодні забіг, вони чувствують, що ми їх підтримуємо. Хмельничанин Олександр говорить, у таких забігах участь бере не вперше. Дуже важливо підтримувати однозначно наших військових, особливо в такій важкій ситуації, коли люди там знаходяться в полоні. Саме наші полонені своїми зусиллями на початку повномасштабного вторгнення вибороли той час, який був необхідний. Якби не Маріуполь, не Суми, не Харків, не Херсон, ні інші прикордонні міста, то невідомо, чи був би зараз Хмельницький. Ще раз хочемо вам подякувати, що ви приймаєте участь. Даний забіг присвячений також героям, які зараз є безвісти зниклими. Я закликаю усіх не забувати за них, пам'ятати, дякувати їм щодня. Волонтерка Варвара з Миколаївської області каже, бігтиме попри те, що пересувається за допомогою палиці. Є ще порох, пороховниця. Все добре. За ребят. На старт. Марш! Першою дистанцію забігу в 1 кілометр здолала хмельничанка Олена. Трошки тяжко, якщо чесно. А так, то можна. Якщо знати для чого, то доволі легко. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.